Діалог, друзі, він завжди онлайн. Про твою сторінку знає все. О, як ти хвилюєшся про свій бай-бай. А він хоче бачитись лицем в лице. Лицем в лице. Чоловік на тебе був в інстаграмі. Він знає все, чим ти живеш. І бачиться все не на екрані. І хоче бачитись лицем. І хоче бачитись лицем. Між тобою і небом немає вайфая. Між тобою і небом втрачений зв'язок. Він тебе набирає, чекає, чекає. А у відповідь чує лиш короткий гудок. Пі-пі-пі-пі-пі. Чоловік на тебе був в інстаграмі. Він знає все, чим ти живеш. Він знає все, що не на екрані. І хоче бачитись лицем, лицем. І хоче бачитись лицем, лицем. Між тобою і небом немає вайфая. Між тобою і небом втрачений зв'язок. Він тебе набирає, чекає, чекає. А у відповідь чує лиш короткий гудок. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Чоловік на тебе був в інстаграмі. Він знає все, чим ти живеш. Він бачиться, що не на екрані. І хоче бачитись лицем, лицем. І хоче бачитись лицем.